А у нас старт наступного об'єкта. Наш помічник кран допомагає нам в піднятті матеріалу. Ми тут маємо з вами отакий от дитячий садок, в якому є проблеми. Матеріал у нас, як завжди, якісний. Акваїзол АПП ПЄ 4,5. Маємо тут некваліфікований ремонт. Як ви бачите, стирчать шви з цієї сторони. Також само. Навіть тут вже є якісь голки. Далі рвати не буду. Плюс отаке от у нас гідроізоляція вертикальної стійки, якої немає, як такової. Тому на цьому об'єкті ми будемо виконувати, що правильно, сегментний ремонт. От такий у нас вид до. А у нас вже можемо спостерігати виконані покрівельні роботи. Виконали ми їх, як завжди, сегментом з тої частини до цієї частини. Тут були скарги на те, що затікає в цьому місці. Були знайдені мікротріщини і погано влаштовані латки, які були попередні. Ми ж виконали тут заново примикання. Тобто тут іде у нас затікання. Ми пішли ще плюс десь метра два сюди, в цю сторону, можливо, навіть три, щоб уже наверняка не текло. Зробили це все в одну сторону і в іншу сторону, тобто сегмент. Тут залишилось ще рівним часом половина покрівлі, от в ту сторону, ну і плюс парапет. Він зовнішньо має непоганий стан, тому прийнято було рішення краще продлити пряму, чим витрачати на парапет, і у нас ми би краще пішли в 2 метри в цю сторону, тут де болить, чим пішли в ту сторону, там де все ок. Тому, от такі от у нас швидкі роботи. За 2 дні виконана ця робота. Все, а ми полетіли далі.